Качество работы украинских политиков обсуждали на этой неделе и в Лондоне. Там прошла очень представительная конференция, посвященная украинским реформам. А также состоялся визит в Британию премьер-министра Владимира Гройсмана. И несколько часов назад, перед вылетом из британской столицы, Владимир Гройсман дал эксклюзивное интервью нашей программе. Давайте посмотрим. Тут є дві частини. В першу чергу, у нас є дуже добрий діалог з Великобританією. Моя зустріч з прем'єр-міністром Великобританії Терезою Мей і міністром закордонних справ Борисом Джонсоном ще раз підтвердила, що ми маємо повну політичну підтримку і достатньо високий рівень взаємодії з Великобританією. З іншого боку, ми розуміємо, що треба поглиблювати взаємостосунки в економічній сфері. Ну і третє, дуже важливе, це те, що нарешті відбулася конференція по реформам, де всі наші міжнародні партнери зазначили, що той шлях, який ми пройшли достатньо ефективно, оскільки це тільки 3 роки, і за 3 роки мала яка країна при тих викликах, які ми маємо, застабілізувала ситуацію і перейшла від економічного падіння до економічного зростання. Звісно, нам треба йти далі. Я відношусь до категорії тих людей, які вважають, що все те, що було вчора, це вже історія. Нам треба зараз йти вперед. І ми презентували план 2020 для наших міжнародних партнерів, для того, щоб скоординувати нашу діяльність в багатьох сферах. І говорили про пріоритети реформ і так далі. Наше завдання – економічний ріст, наше завдання – підвищення якості життя людей в Україні. Наші партнери це розуміють, готові нам допомагати. І фактично зі всіх вуст міжнародних наших партнерів – це біля 30 країн і Міжнародний валютний фонд, Мировий світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку і навіть НАТО – всі зазначили, що ми на правильному шляху. Єдине, що нам треба пришвидшуватися, це є очевидний факт. Насправді, що те, що треба зробити в майбутньому, ми і презентували план 2020, в якому є середньостроковий план уряду, в якому є абсолютно чіткі підходи до багатьох сфер життя. Ми зараз презентуємо пенсійну реформу для інтересів українських пенсіонерів. Ми говоримо про реформу, яка дозволить ефективно управляти державним майном і залучати туди інвестиції, а це значить нові робочі місця, відрахування в бюджет і розвиток національної економіки, реформа охорони здоров'я, освіти. Нам треба підтримувати українське фермерство. Ми про ці теми теж говорили. Але ви праві в тому, що нам потрібна підтримка українського парламенту. Чим швидше буде підтримка українського парламенту, тим швидше ми зможемо досягати конкретного успіху. Наприклад, реформа пенсійна. Її ухвалення українським парламентом дасть можливість нам з 1 жовтня підняти пенсії 9 мільйонам пенсіонерам і побудувати систему справедливо пенсійних виплат, що дасть можливість побудувати там 7-10 років бездефіцитну систему. Це те, що сьогодні відповідає інтересам українських пенсіонерів. Звісно, на цьому будуть паразитувати, політизувати на цій темі, будуть намагатись нас гальмувати або вносити якісь правки, які можуть руйнувати всю цю систему. Але за реформи треба боротися. Я глибоко переконаний у тому, що нам вдасться знайти більшість українського парламенту, яка підтримує це рішення в ім'я українських пенсіонерів. Більше того, це дасть можливість економічно застабілізувати ситуацію в Україні. Фактично, ми маємо працювати над тим, щоб економічний ріст був незворотнім, а не так, як це було багато років за нашу історію, що спочатку ріст, потім падіння. Вистачить, нам треба йти стрімко до зростання. І це наше головне завдання. Фактично, навіть не 4 дні, а 2 пленарних дні – це вівторок повноцінний і четвер повноцінний. Ну так, ми будемо пропонувати, ми вийшли з пропозиціями щодо ухвалення бюджету, ми б хотіли початок розгляду пенсійної реформи, що є дуже важливим. Ну і будемо звертатись до депутатів з тим, щоб це відбулось. Я повертаюся в Україну і буду далі вести роботу з тим, щоб максимально консолідувати всіх. Я вважаю, що ми маємо зробити реформи. Це наша робота, яку ми маємо виконати разом. Український парламент, президент країни, наш уряд. Ми маємо все зробити для того, щоб приймати рішення. Я наголошую на тому, що ми сьогодні розуміємо, що потрібно робити в країні, розуміємо, як потрібно робити ці зміни. І головне, підтримка парламенту, і далі, як прем'єр-міністр країни, як наш уряд, я гарантую те, що ми будемо добросовісно і якісно впроваджувати в життя ці зміни. Це дуже важливо, причому я готовий брати на себе персональну відповідальність, я вже її взяв. І тому і за результат пенсійної реформи, яку ми будемо впроваджувати, теж. Тому, дійсно, нам зараз потрібна підтримка парламенту, ну, будемо розраховувати, що ми її отримаємо.